Від Луки, свято Євангелія, читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь причоцю. Вийшов сіяч сіяти своє зерно, і як він сіяв, воно впало, край дорогі було потоптане, і птиці небесні його видзювали. Друге пало на камені, зійшовши, висохло, бо вогкости немало. Інше пало між тернину, і тернина, винавши з ним укупі, його заглушила. Нарешті інше впало на добру землю, і зійшовши, вродило сторицею. Кажучи це, Ісус голосно мовив, хто має вуха слухати, хай слухає. Учні його спитали, що значить ця притча. Він сказав їм, вам дано розуміти тайни Царства Божого. Іншим же опритча, що вони, дивлячись, не бачили, слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це Слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, а потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, що вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але не маючи коріння віри і до часу, і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що вислухавши, йдуть та клопоти, багатства, життєві розкоші її заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на добрій землі, це ті, що чують добрим і щирим серцем слово, де жадю і дають пліду терпінні. Слава тобі, Господи, слава тобі. Вийшов сіяч сіяти своє зерно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Через сьогоднішню притчу Господь хоче розказати, як важливо є сіяти. Тому що не тільки Господь є сівачем Божого Слова, але ним є кожен з нас. На жаль, Слово сіється не тільки Боже, але Слово сіється також і тілесне. Бо якщо взяти сьогоднішню пресу, якщо взяти телебачення, якщо взяти джерела засобів масової інформації, також Фейсбук, Твіттер і різні соціальні мережі, скільки там сіється Слова Божого? Напевно, десь рідко хтось священників, хтось практикуючих християн, спільноти можуть виставляти. Але якщо взяти так по відсотках, то може десь може 5% можливо є, а може і нема. Бо все сіється тілесне, те, що є корисним для тіла. Але що сіється для душі? Мало можемо знайти. Найбільше де ми знаходимо? Знаходимо у Святому Письмі, знаходимо у храмі, знаходимо у своїй молитві, у своїх стосунках з Богом. Господь також хоче, щоб ми сіяли. Щоб ми сіяли там, де ми знаходимося, на наших місцях, якщо ми на роботі, що ми сіяли Слово Боже на роботі, якщо їдемо в транспорті, якщо перебуваємо з друзями, то між друзями. Чи обов'язково слово вимовляти? Напевно, що також і добре буде, якщо ми будемо показувати прикладом свого життя. Бо найбільше це потягає приклад. Як батько трьох синів, то можу сказати, що вони постійно дивляться на мене, на дружину, і завжди потім роблять те, що ми робимо. І деколи підходять і кажуть, а ти так робив. Тобто вони беруть приклад з батьків. Так само і наші близькі, наші рідні, хто нас оточує. Якщо ми живемо з Богом, вони також будуть брати приклад з нас. Вони також будуть наслідувати Ісуса Христа, виконувати Його Слово. Як бачимо, що Бог є щедрий, Бог щедро сіє, бо сіє це зерно і на дорогу сіє, і на кам'янистий ґрунт сіє, всюди сіє. Бо, як каже апостол Павло, що Бог любить праведних і неправедних, що Бог посилає сонце, дощ для праведних і неправедних. Так само і ми повинні сіяти Слово Боже, бути правдивими учнями Ісуса Христа і також сіяти Його для всіх. Сіяти
і жити Словом Божим. Як ми можемо жити Словом Божим? Гарна дуже практика є, коли ми зранку прокидаємося, маємо декілька хвилин, перед тим, як розпочати день, відкрити Святе Письмо, Новий Завіт, просто де відкриється, прочитати собі, поки щось нам не западе в наше серце. Якщо щось сподобалося, зупинитися, помолитися, сказати: «Господи, що ти хочеш сказати мені через це слово?» І подумати, що Бог хоче сказати мені на сьогоднішній день. Помолитися і знову сказати: «Господи, а я хочу тобі сказати ось це» і дати відповідь. «Поблагослови мене на цей день, будь зі мною. Допоможи нести це слово там, де я буду перебувати». І Господь нам буде у цьому допомагати, повірте. Бо Бог є любов, Бог є милосердний. І коли ми є з Богом, як каже апостол Павло, тоді хто є проти нас? І нашим завданням є бути з Богом, нести Його Слово, нести те світло, де панує темрява, бути Його правдивими учнями. Німецький поет Гете, він завжди, як виходив на прогулянку, він брав у своїй кишені насіння квітів і йшов по стежці, і всюди сіяв це насіння. І потім з часом воно проростало і милувало око тих прохожих, які йшли по тій стежці. Маленький акт такий, але це акт любові, тому що у красі ховається Бог, тому що Бог створив цю красу, і він є дзеркалом, природа є дзеркалом Бога. Також і ми стараємося засівати Слово Боже через Слово, через наше життя, через добрі вчинки, через нашу поставу у нашому житті. Нехай Господь нам у цьому допомагає, щоб засіяне через нас Його Слово проростало і дало плід сторицею. Амінь. Слава Ісусу Христу!